Вітаю вас, мої дорогенькі. Сьогодні знову розклад на один варіант. Чи робить щось ваш мужчина для того, щоб ви були разом? Щасливі, можливо, і одружені. І так, що він робить? Будемо дивитися взагалі, чи щось робить на той період, коли ми дивимося на нього. Так, будуть такі питання, їх декілька. Я бачу поки що 6, майже 6, трошки більше. Так, і так, будемо дивитися. Подумай зараз про себе, подумай зараз про нього, можеш назвати його ім'я. Називай його ім'я. А тепер своє. Так, ну що він там робить? Будемо спонукати до цього. Будемо спонукати його до того, щоб він щось робив для того, щоб ти була щаслива з ним. І так, перше, подивимося, в яких енергіях він зараз знаходиться. В яких енергіях. Далі. Так, я дивлюся, як у мене тут все. Угу. Які думки про вас і сюди, так? Які думки про вас він думає? Що там за думки? Так, що думає про відносини взагалі? Що з вашими стосунками? Що він думає про це? Угу. Що відчуває до вас? Які, знаєте, такі найглибші почуття, можливо, які він не знає, не усвідомлює, але вони чітко є. Що там в сердечко його скаже? Що далі? Чи робить він щось для того, щоб ви були разом? Таке питання найосновне. Так, що він робить, щоб ви були разом? Так, я бачу, що тут все воно є, все викладається. Так, що він робить, щоб ви були разом? Давайте ще подивимося сюди, до чого це веде. Я зараз навіть запишу собі. До чого це веде або призведе. До чого це приведе? Так, дивимося, сюди кладемо. До чого це приведе? Далі поради від вищих сил. 2 поради будуть для вас і для нього. Спочатку для нього. Яка порада для нього, щоб стосунки були і були світлі, яскраві, класні. І для вас порада. Все, тепер дивимося. Що у нас перше йде? Так, у нас в яких енергіях зараз цей чоловік? Взагалі енергії такі, як, в принципі, світлі. Він на такому підйомі. Якась, напевно, перша в нього, якась справа в нього з'явилася така улюблена, якою він може займатися. Такий, знаєте, енергетичний підйом в нього є. Але це паж. Можливо, він поруч з дітьми зараз або з дитиною, і це його налаштовує на той лад, коли він як молодим себе таки почуває. Це теж є. Або він взагалі в таких енергіях, коли сам відчуває себе, знаєте, таким як молодим чоловіком. Взагалі, можливо, він такий є. Тобто енергії досить приємні. Бачите, він на підйомі такий, щось, напевно, якийсь початок чогось в його житті. А давайте подивимося трошки далі туди, що там за початок, що там в нього. Це що стосується кохання, його ситуації з якоюсь жінкою, яка до нього зараз навіть не дивиться на нього. Але він усвідомлює, що якийсь перший крок є, і щось він робить, напевно, для того, щоб ви були щасливі. Зараз подивимося. Знаєте, я хочу заглянути все-таки сюди і в інші карти, щоб ми знали, приблизно розуміли, всю картиночку бачили, щоб все в нас було видно. Так. Щоб все було видно. Так, це 2 карти ми відкладаємо, зараз будемо дивитися. І так, дивіться, те, що він, взагалі таке конкретне було питання поставлене, на це конкретне питання людина дає свою конкретну відповідь. Він робить щось для того, щоб ваші відносини мали той самий період, коли ви можете не тільки поговорити, але й разом сісти і подумати про ваше майбутнє. Розумієте, планувати це майбутнє. Перший крок зроблений, він на якомусь підйомі, тому що він вважає так, що став однією чи 2 ніжками на дорогу кохання. І перші кроки вже зроблені.
Зараз його може підхватити сама доля, так, і вести його по тому шляху, де десь там знаходитесь ви. Така ситуація. Я можу в двох словах сказати, що він зараз якраз в таких енергіях дуже, дуже таких сильних. На рахунок того, що він вже хоч щось може планувати і щось робити. Це і плани, і певні дії. Але все-таки це паж, так? Тобто це ще він не деяких нюансів не знає, дещо, можливо, не усвідомлює, так, про ті, напевно, перепони, які взагалі є на шляху, який до вас веде. Розумієте? Ось, але взагалі мені подобається те, що він вже якось так стабільно себе почуває, щось робить. Так, все-таки в енергіях пажа ми часто не розуміємо, що є якісь камінці під ногами. Так? Бачите, він летить кудись, а коли буде йти ніжками, так, то тут можуть бути якісь перепони, яких він може не помітити. Ось, ну, але все рівно енергія є, енергія така дуже хороша. Дуже хороша. Я бачу, що, напевно, тут є якась ще жінка, яка може трошки заважати. Можливо, це ви сама, а можливо, це якась інша жінка, яка тут відіграє теж якусь особливу роль в його житті. Ну, давайте далі подивимося, а потім звернемося знову до першої енергетичної карти, так, яка нам розповідала про його енергію. Що в нас було за друге питання? Які думки про вас? Ви його доля. Ви та, яка змінює його життя. Ви той, коли він завертає за кут, він розуміє, що він не сам там повернув, що це ви його повернули за той кут, і там нове життя, нове зовсім життя. Ви його доля. Все, що він каже про те, що хто ви, це так. Що думаю про ваші відносини? Давайте трошечки пояснимо, що це він думає. Тут така карта, знаєте, є типу, я думаю, що або треба вкладатися в ці відносини, так, або він думає, що хтось з вас не досить рівномірно вкладається в ці відносини. Що думає про ці відносини? Якісь взаємообміни. Можливо, ці відносини були побудовані, по-перше, на фінансовій якійсь такій фундаменті, так, на фінансовому фундаменті, коли ви могли або поруч працювати, або ви для нього щось робили, або він для вас щось робив, розумієте? Або це якась взаємодопомога, можливо, він вам допоміг в чому. І він від вас тієї ж, розумієте, чекає. Можливо, він допоміг вам фінансово, а від вас чекає якоїсь іншої енергетики. Я бачу, що відчуваю до вас, це взагалі щось таке дивне за відчуття, бачите? Ви найголовніша жінка в його всесвіті. Ви найголовніше створіння в його світі. Ви якась дарована йому долею жінка, якою він пишається, напевно, навіть більше, ніж собою. Хоча, бачите, він спершу показав себе в аркані імператора, а нам відкрили вищі сили, що він все-таки в пажовій такій енергії, коли ще не знає всіх нюансів, так, що там буде далі у вас в відносинах. І він такий, знаєте, в мене вже все добре, я перший крок зробив. Тобто тут весь розклад нам каже про те, що людина, в принципі, він так робить все, можливе, напевно, чи як йому здається, щодо того, щоб відносини були, існували і були щасливими. Давайте цю шестірочку пояснимо все-таки, що думає про ваші відносини. Бачите, все рівно випадає аркан цих пентаклей, і він каже про те, що зараз треба щось робити, зараз треба якось більше думати про те, що відбувається в наших відносинах, треба все зважити. Розумієте? Така енергетика цікава, тому що він каже, що ми все рівно зможемо це зробити, і це буде. Але є така трошки нерішучість і якась така ситуація, коли хтось хоче всидіти поки що на двох стільцях. Хтось там є? Чи хтось там є? Давайте питання, чи хтось є зараз в просторі його, бо тут нам показали цю жінку,
так, і це якась дуже холодна жінка. Можливо, це ви, так, а можливо, це і жінка, яка знаходиться в його просторі зараз. Так, дивимося, як нам пояснять, хто там є в цьому просторі. Так, зараз поясню. Дивіться. Так, така ситуація склалася цікава. Він каже, так трапилося, що мені зараз дуже потрібне спілкування, він начебто йде своїм якимось шляхом. Можливо, він не спілкується з якоюсь жінкою, але вона дійсно в таких енергіях досить холодних, і він до неї може відноситися як, ну, як екс-супруг, як то кажуть, так. І він, будучи для неї чоловіком, так, він приймає на себе якісь обов'язки для того, щоб, ну, чи допомагати, можливо, їй, чи якась комунікація з дітьми, бо тут я бачу, іде. Так, ну що, але енергетично заряджений дуже зараз, так, то він в таких енергіях, коли може, типу, знаєте, зруйнувати всі блоки, йти буквально по цій дорозі кохання до вас, там через всі гори, які тільки він бачить. Тобто тут людина вже розуміє, що він має вас, або хоче мати, щоб ви були поруч. Ну, я так бачу, що він трішки ще в таких енергіях, коли ще згадує якісь минулі, так, відносини. Він говорить зараз про те, що якщо є якась жінка, так, і він може про неї щось згадувати, але він каже, що це він вже пішов з цих відносин, так, і працює над своєю дорогою кохання. Тобто тут така ситуація. Це дуже добре. Далі, по цьому королю, це в нас пентакливий король, він розуміє, що в нього зараз така ситуація, коли йому потрібна дуже сильний фундамент для того, щоб якось хоч зберегти ваші відносини. Тому що зараз енергетично він, ну, здається, на підйомі. Або такий період, можливо, він не саме зараз, так, але взагалі такий період, коли він ці кроки робить. І це дуже добре. Дуже добре. Так, окей, поїхали далі. Те, що він думає про вас, це взагалі, якою він відчуває вас, так, це взагалі дуже, дуже супер. Це, що він думає про вас, так, це, що він відчуває до вас. Тобто те, що думає, що це доля, що нікуди не дінешся від неї. Те, що думає про відносини, що треба вкладатися у відносини, це правильно він думає, я думаю, що так. І ви для нього найголовніша, найтака приємніша жінка у світі. Можливо, він хоче, щоб у вас з ним була дитина, якщо ви в тому віці. Так, добре. Цікава ситуація, дівчаточка. Ну що, енергетично трошечки будемо заряджатися, тому що нам кажуть про те, що чоловік думає про це, він планує, якісь в нього є, знаєте, вже такі ниточки, які зв'язують теперішнє життя його з майбутнім життям, яке пов'язане з вами. Ви, можливо, далеко знаходитеся, але він цю доріжечку він планує до вас. Так, тепер до чого це приведе? Дивіться, тут в нас п'ятірочка, він ще більше буде закохуватися в вас, але вона така досить... Ми про нього питалися, його показують. Він може щось втрачати зараз. Це приведе до того, що він більше... Тобто зараз оцей крок, розумієте, в ці енергетичні такі підйоми в нього, вони трішки, ну, неоправдані, як то кажуть, тому що він думає, що робить багато, а робить не дуже багато. Це, можливо, плани якісь, це такий підйом. Я не, ну, ви знаєте, коли казала про пажа, це все-таки енергія така трішки дитяча, і коли людина в віці вже, можна сказати, такому, коли потрібно правильні дії робити, він все-таки ще не все до кінця робить правильно. Тобто він ще думає, що там зійде трошки, там зійде, і що можна щось пропустити. Тому не пропустить, тому що те, що він отримує, він ще більше закохується, і він може навіть виснажитися так. Тому зараз будемо
А це виснаження не потрібно ні вам, ні йому. Правильно, ви хочете, якщо це якась достойна така людина, якийсь достойний чоловік, щоб він був з вами якомога швидше і сильніше. Тому дивіться, для нього і для вас зовсім різні енергетично заряджені аркани. Для нього це побути більш в такому стані усвідомлення своїх почуттів, своїх якихось навіть і планів, своєї душі. Побути наодинці сам з собою. Розумієте, це для нього. Я думаю, що якщо ми енергетично заряджаємо цей розклад на те, щоб він сів подумав, це таки буде. Далі. Щодо того, яка вам порада? Порада для вас – це, по-перше, бути готовою до чогось такого рішучого. Це імпульс, так? Імпульс, який вам дає Всесвіт для того, щоб ви реалізували свій потенціал. Що тут буде за подія? Це будемо дивитися. Давайте подивимося взагалі, для чого цей імпульс. Для чого? Будь, знаєш так, готова перше до того, коли щось буде відбуватися в твоєму житті, зібрати свої валізи і йти, кудись йти. Але тут таке, якщо ти плануєш дійсно якусь пересування між країнами або між містами, якщо ні, то тут кажуть просто про дорогу, якусь так, про дорогу життя, наприклад. Так, май пристрасть. Давайте подивимося все-таки. Так, щось таке буде відбуватися, і ти не будеш знати, що то робиться. Чому? Що саме, так? Яке підґрунтя цього, що буде відбуватися? Якась подія буде. І вона вже до тебе буквально летить. Щось буде відбуватися. Тобі вищі сили кажуть, ми тебе енергетично все рівно заряджаємо на те, що в тебе все буде добре. Виймає з цих обставин, які будуть, певні уроки, так, придивляйся, прислухайся. Це якийсь певний твій крок, який ти будеш робити, він теж, як дитина, перший крок робить. Щось буде таке цікаве. Але, дивіться, сумніви, якісь страхи, щось іще таке подібне, воно буде дуже заважати. Це треба від цього відмовлятися. Так, чому? Тому що якась звістка може бути про те, що в просторі, наприклад, цього чоловіка щось там, напевно, є, те, що тебе не влаштовує. Але знай, що це буде змінюватися на краще. Так, і ще трішечки подивимося сюди. Що це за звістка, яка йде? Треба буде почекати все рівно. Якийсь дуже складний шлях вашого кохання ти собі намудрувала. Воно так і реалізується. Якщо ти хочеш, щоб трошки було простіше, так, то ця імпульсна енергетика, вона дає таку силу, знаєш, просто брати і робити. Якщо ти маєш якусь надію на те, що ці відносини будуть, то ти просто знаєш, що доля все рівно до тебе приведе цього чоловіка, так, якщо він там вирішить щось. Але в тебе є своє життя, так, тим паче тебе він навіть бачить такою прекрасною жінкою. І коли в тебе є енергетика, то ця енергетика, вона відчутна навіть на відстані, і людина на відстані теж її відчуває, так, це чоловік. Ось, і коли ти живеш своїм життям, ти цю енергетику наробляєш більше і більше. Про це і мова. Що тут вам скажу? Тут є момент очікування, є момент, коли ти цю енергетику витрачаєш, краще казати, інвестуєш в те, що якась творчість в тебе. І коли ти в цьому елементі очікування витрачаєш енергетику на те, щоб щось створити, то тут навіть кохання буде поруч. Просто, бачиш, різні якісь такі енергії тут присутні, тут пентаклі, а тут вже така кубкова енергетика, яка говорить про те, що все рівно це буде пара. Це буде пара. Це буде дуже сильна пара. Чому я так кажу? Тому що ви якось так, що він проходите свої трансформації. І у вас ще, бо вам тут кажуть, дається вибір. І ви той вибір будете після своєї трансформації будете робити. Бо буде людина одна, так, і друга, я бачу, якась нова, якийсь новий
Дивіться, підвішений і паж пентаклів. Підвішений – це та людина, яка, напевно, зараз тормозить відносини. Паж пентаклів – це новий якийсь, новий чоловік у вашому просторі. Так, така ситуація, дівчатка мої дорогенькі. Все рівно вам кажуть, що ви будете щаслива, що ви будете виконувати свої бажання навіть сама, так, і Всесвіт буде твої бажання виконувати. Тому тут нема питань, що ти отримаєш своє щастя. Все буде. Ну що, мої дорогенькі, дякую вам за те, що ви були зі мною. Дякую за те, що ви ставите свої лайки, коментарі. Дуже прошу, особливо в якісь ці дні, коли я роблю цю трансформацію, дуже прошу мене підтримувати. Я, коли читаю ці коментарі, взагалі, я просто набираюся цією енергетикою для вас, і потім цю енергію виливаю буквально в цих розкладах. Дуже мені йде на душу те, що ви пишете. Дуже. Тому прошу кожну, яка може трішки щось написати, буду чекати від вас слова. Дякую вам, мої дорогенькі, дякую за фінансову підтримку. Я просто бачу кожного душею, тих людей, які це роблять. Це неймовірно, неймовірно те, що ви настільки ціните мій труд. І я буду продовжувати ще далі і далі робити. Ще трішечки підкручу те, що мені треба підкрутити. Я думаю, що ви розумієте про що. Ось, і я думаю, що все в нас буде сильно і круто. Ну що, буду з вами прощатися. Те, що ви вкладаєте сюди, я хочу, щоб вам Всесвіт віддавав набагато більше. До нових зустрічей. На все добре. Па-па.